Всім доброго вечора. Я нагадую, що це програма Київ відверто на телеканалі Київ та Радіо Київ 98FM. Сьогоднішня тема це харасмент або сексуальні домагання у робочому процесі. Я дуже рада вітати вас у цій студії. Зі мною зараз експерт це психолог Єкатерина Вепро. Доброго вечора. Добрий вечір. А також я дуже рада привітати у нас дуже Знайоме обличчя так шоу бізнесу, це продюсер Володимир Бебешко. Вітаю всіх, хто хоче почути сьогодні неймовірні історії. А скажіть, а наскільки відверто можна у вас говорити? Дуже відверто зрозумів. Настільки, наскільки вам це подобається і хочеться? Хочеться так. добре а разом з вами сьогодні. Прийшла чарівна жіночка, mm -hmm. дівчина, це Ольга Ернст, да. це ваш новий проект. Так можна сказати, так на тлі того, що на сьогоднішній день пропали дуже гарні красиві мелодії, ми з Ольгою вирішили показати нову програму в стилі 80-х, коли були знаєте, от, гарні пісні Сісі Кейдж, Саманта Фокс. І мені здається, що нам це вдалося. І от Ольга це буде демонструвати найближчі півроку. А може навіть місяць? Як мінімум. Я. Так, я вже в очікуванні цього проекту. І сьогодні ми будемо а, у Ольги питатися, як вона познайомилася з вами? <рес> Які у вас стосунки? Тому що така тема сьогодні делікатна, цікава mm -hmm. і дуже розповсюджена, я б сказала. Ну, злі, Ольга, я. Посилу тебе не все розповідати, тому що програма така, знаєш, вечірня. Діти можуть слухати. Ну. Розуміється. Після 23-ї. а, вже можна. Да, так. Уже уже можна. можна. Тогда я вам виложу всі карти. Ну, після, того, після того, що все сталося, я мав би на ній женитися, але я на ній не женився. Отже, сьогоднішня тема харасмент або сексуальні домагання у робочому процесі. Зараз питання у мене до Катерини, скажіть, будь ласка, харасмент. Або сексуальні домагання, чи вони це щось одне, чи мають різні якісь характерні риси? Они мають общие черти, безусловно, і имеють определенные отличия. Если ми говоримо про общие черты, то сексуальные домогательства могут быть как в контексті рабочих процессов, да, а так и могут быть домашнего характера. Это может встречаться и в дружеских отношениях, и в родственных отношениях, и, безусловно, в рабочих процессах. Про насильство у нас начали говорить в последние годы, да, но тем не менее, очень часто жертва. О том, что произошло с ней, выбирает все-таки умалчивать, потому что это связано со стыдом, с непринятием социума, и, конечно же, с отсутствием защиты ее прав от человека, который нанес ей определенный дискомфорт. Mm -hmm. Скажем так, что не всегда домогательства могут заканчиваться сексуальным насилием. Но тем не менее, все зависит Это может быть только от натяг, так сексуальные дома. Так, да, безусловно, це може бути як намек, а може. Це психологічна якась э, така позиція домагання, але не те, до... що не доходить до не, результату. Не, не, не доходить, тому що хтось не може, а хоч, хочуть всі до кінця довести справу, mm -hmm. <laughs> на мій погляд, а, <laughs> я говорю про ті случаї, коли це може як доходити до результату да, mm -hmm. того чоловіка, у которого є намірення, так може і не доходити по різним причинам. Возможно, просто человек, который оказался в позиции жертвы, все-таки нашел в себе силы для того, чтобы отстоять свои границы и дать отпор. Морально чи фізично, це точно. Это може бути это может быть по-разному. Это может быть как морально, так и физически. Вот. Но единственное, что Если мы говорим про домогательство, то они а, чаще всего растянуты во времени. Mm -hmm. То есть это не происходит, как это, например, может стать жертва сексуального насилия в подъезде, mm -hmm. в парке. Да? То есть это какой-то инцидент, который. Э... Це процесс, може бути. Да, зачастую это достаточно mm -hmm. длительный процесс. И Почему жертва может не расценивать это как опасность для себя, да? По той причине, что человек ей может быть очень хорошо знаком. І поэтому то есть, насильник по суті ну, уже имеет какие-то доверительные отношения з жертвой. Угу. Дякую, Катерина. Угу. Дивіться, у нас а, чимало західних працед... працедавців так. укладають угоди з працівниками. А натомість в Україні немає ні скандалів, ні позовів, і від жертв працедавців. І зараз за статистикою 50% українських жінок зазнають на роботі сексуальних домагань. Звичайно, яка на вашу думку, Володимир, приходиться відсоткість у шоу бізнесі? 100%. З цих п'ятдесят і власне в шоу-бізнесі все трошки інакше. Справа в тому, що в шоу-бізнесі в першу чергу хоче жертва, щоб це сталося. Вона робить для того все, щоб це сталося. Вона провокує, вона, викликаючи себе, веде, одягається, тому що в неї є ціль зробити кар'єру. І вона раді цього готова на все. Вона приходить там до продюсера чи до когось і каже. Я зроблю все, тільки зроби з мене зіркою. Так як було недавно з видатним голівудським продюсером, угу. от, який там багато жінок до нього претензії, це. Він же їх зробив, вони прийшли ніяк, вони були готові. Я був впевнений, що вони б погоджувались на все, що він робив. То, що він робив, це може не гідно з його сторони. Але ініціатива була з них, і потім вони його підставили, коли вже стали зірками. Вони його підставили просто для і, чого? Для Як чого ви думаєте, так? А ви знаєте, Деньги. А, гроші зараз? Ну, я скажу, що ми розмовляємо зараз про Ванштейна. ми та, ще до нього, вони робили, веримось, тому та. що вони вже стали кимось, і вони сказали, а. Ти скористався тим, що я була безпомічна, і зробив мене зіркою, і, і, і до мене мав це. Mm -hmm. Тепер я тобі відомщу. Це помста чиста. Шоу-бізнеси власне проходить так. І не тільки шоу-бізнеси. Любля, люба секретарка, яку бере директор на роботу, веде себе визиваючи, вона одягає коротку спідницю, вона робить декольте, приходить на роботу. Ну, який мужчина директор може втриматися, якщо воно ходить цілий час перед тобою і блискає тою справою. Все-таки то мужчина в нього спрацьовує інстинкт, і рано чи пізно це стається, тому що вона провокує, а провокує наші, щоб він дав їй більше грошей, зарплати, якісь премії зробити і так далі. От, звичайно, буває по-іншому, але в основному буває так. Тому не треба тільки звинувачувати цих хлопців, мужчин, які це роблять. Угу. Я І... хочу, щоб це прокоментувала Катерина, як психолог, <свісна> <до> ваші <свісна> слова. так. Владимир, ваша точка зору дуже да, А коли ми говоримо про домагання, это йде річ в тому когда коли дівчина не хотіла цього. То есть ее принуждают к этому. Если мы говорим о том, что женщина или девушка проявляет инициативу по отношению к мужчине, то это может, конечно, расцениваться как домогательство с другой стороны, mm -hmm. да. Провокация. Провокация, хорошо. домогательство, провокация. Ну, возможно. Но это не говорит о том, что в данном конкретном случае, когда женщина, когда у женщины есть желание в этом, да, у нее мужчина интересен по каким-то критериям, да, важен, нужен. то здесь не идёт речь о сексуальном домогательстве. Понимаете, тут э речь идёт о том, когда женщину заставили, когда она этого не хотела. А то ещё вымало Володимирно, у вас мені здається, на мій, на мій погляд, це коли а жертва, так називаємо, вона просто знає, на що вона йде. Тобто це якась домовленість, мабуть. Не обов'язково домовленість. Це стихійно може виникнути. Ну, тоді це не жертва? So, <laughs> вже so. Не, so, жертва. Напад... So, so, не жертва. Це нападає. Так це не жертва. Якщо людина щось робить осознанно, а дає себе відчот, що він робить, за чим він це робить, так де це вже не жертва. А коли це відбувається в результаті насилля, да, то тоді людина є жертвою. А якщо він добровольно в чому-то участвує, то це просто ну, його вибір. Але це вважає секретарці поставити себе з першого дня стоп! Так, так, я буду все одно гарно одягатися, все одно в мене буде декольте, бо це мій стиль, а ти про це забудь, які би я в тебе емоції не викликала. Я так ставлю і все, бо я завтра звільнюся. Угу. От і все. Вона провокує на це, розумієте, людину, свого директора. Чому, тому що, можливо, просто вона боїться. Спратити цю роботу, чи для чого? Не знаю. Чи це для того, щоб підвищити ну, свій себе поставити? статус? Так. повірте мені, що жінка не захоче, тільки можна її ломом по голові вдарити і зробити над неї якісь несе? Ну не захоче це ж. Ну, це дуже Оля, правда, це страшний процес, щоб з жінкою ну... володіти. Я не знаю, як це тебе... Хай Оля скаже, ну... Бо я не знаю, тому що я не жінка. Ну, от, як... ну... Якби до тебе хтось якісь фізичні змагання. Ну, я би змогла... я, я, я б, я б дала відпор, тому що ну, треба знайти сили. Я думаю, звісно, від жінки залежить, але завжди є, я думаю, uh, думаю спосіб. Любой, даже вплоть до фізичного, завжди є способ для того, щоб сказати ніт, і треба знайти. Тобто прийти сил. на роботу перший день, одразу вдарити його і сказати, <гум> <гум> сиди yeah, собі если... на місці, і все. Положить біту вот так вот просто и говорить: значить так, я прийшла сюди працювати, а ви. Ко Кам'яні навіть от прям вот, э, на розстоянні п'яти метрів. А я виконую свої прямі да. обов'язки. Печатаю. Да. Я угу. печатаю, так. Да, угу. Я работаю. Не мешайте. Це ми про те, що службовий роман можна розцінити як можливо шанс підвищити своє становище на роботі. Ну, це про Помні, те, що возможно. ви кажете, так, Володимир, mm. тобто резюме це... покращити. покращити резюме, резюме покращити, така незалежна, так. він знає, що це, і він ще більше буде запалений нею. Uh -huh. Ну, я скажу, що вона так поставить діяти і далі так буде робити, їй ще гірше потім буде. Він обов'язково захоче нею володіти, uh -huh. тому що суть мужчини самця така, що йому треба кимось оволодіти, вона охотні. Нею даже не обязательно должна бути його секретарша. Це може бути у борщі це ви розумієте, секретар 24 години на добу більше, ніж жінка з ним знаходиться зранку до вечора. От вона воно ходить і провокує, ходить і провокує. Нехай воно проходить в валінках, нехай одягає якусь фуфайку, нехай не краситься. Ну ви ж розумієте, що якщо це якесь статусне, виходу немає це Не можна взяти просто там. Багато хто полюбляє брати секретар, секретарку гарну. Добре вдягнено, добре щоб вона пахла, щоб ну вона а може хлопця взяти в секретаря, а можливо хлопця А то ще гірше буде. Бо... а чому? А ще і хлопця можна знецілувати ось ось. Чи можна сказати, що буває, а, значить, домагання сексуального характеру чи а, насилля як над чоловіками, так і над жінками? Звичайно, безусловно, да. безусловно. А просто мужчина, аби там. Этом... еще меньше говорят, чем женщины. То есть на самом деле а, афиширование среди мужчин ну, достаточно низкий процент. Они редко обращаются за помощью. Ну, можливо, допу... жінки, вони ще можуть там подумати, а якщо в мене закохається мій бос, так, я можу ще вийти заміж. За нього ж, ще... так? так? за нього да. ж. А зважаючи, що нього чоловіки, років, вони ж не можуть на це претендувати. Ні, ви говорите про ці, про ці ситуації, коли ізначально жінці цей мужчина інтересен, mm -hmm. коли він для нього привлекателен. І коли вона розглядає якесь продовження цих відносин, mm -hmm. а, можливо, вона Возможно, правильно, как и Владимир говорит, она проявляет к нему интерес, потому что он ей нравится. А домогательство это другое. Домогательство это когда человек этого не хочет. И человек становится жертвой обстоятельств. Я, безусловно, Ольга с вами согласна, что можно и нужно э, давать отпор, но это не говорит о том, что домогательства не имеют места э, в условиях там, работы, э, бытовых вопросов и так далее. То есть мы же изначально говорим о том, что это не всегда заканчивается э, тем, на что рассчитывает человек. Mm, да? Да, то есть да. это не про то, что женщина не дает отпор. Безусловно, она дает, но тем не менее она чувствует в этот момент э, дискомфорт, она травмируется. потому что посыл от мужчины говорит о том, что, ну, я хочу овладеть тобой, я хочу, чтобы ты, э, ну, то есть это какое-то даже, наверное, сексуально. Як це, як це а впливає на психологічний стан, чи це може зруйнувати, наприклад, життя? Дівчині або хлопцю, ну якщо ми кажемо я про сексуальне домагання. Це дуже небезпечно. Чому? Секретарша сидить, а на неї не звертає увагу директор. Вона думає, що що така страшна обіз'яна, що він не мене не хоче. Це страшна травма для неї. Уявляйте собі, я би не хотів мати секретаршу, на яку ніхто не звертає уваги, і ніхто її не хоче. Це страшна травма. А, я не согласна з цим. А, смотрите, когда Я... мы говорим про рабочие процессы, это могут быть люди разного возраста, и, конечно, например, женщина, которая, которая там 40-45 лет, да, когда ее домогаются на работе, она будет на это по-другому реагировать. Если мы говорим о более молодой девочке, да, девушке, то, безусловно, для нее это может быть очень травматичным опытом, и вообще у нее может сложиться впечатление, что, в принципе, женщиной быть небезопасно, что мужчина несет угрозу, А если мы, например, говорим о каких-то более ранних... достижениях девочек, например, в спорте, в профессиональном, да, когда они еще являются несовершеннолетними, mm -hmm. когда, например, тренер может быть для них, ну, всем в этой жизни, да, то есть они проводят очень много времени. И здесь момент, если это еще в более раннем возрасте, то это более глубокая травма, которая обязательно отложит отпечаток на весь жизненный путь и отношения с, с мужчинами, если ну, девушка не пройдет определенную реабилитацию у психолога в том числе. Вы думаете, тренеры Також? <реш> на чому ні? І тренери, і так. і тренери, і так, і на роботі хочете, це все є. І це виходить, що сучас. це така психологічна травма, і ти йдеш е з нею по життю, і ти не можеш не зу... Зу... Е піти на нормальну роботу, бо вже в тебе є такий страх, в Абсолютно, тебе вже є такі да, бар'єри, ти вже. Ти вже почуваєш себе жертвою, ти вже боїшся десь якось проявити себе, бути більш смі... сміливішою також. Абсолютно. Тому що так? це також може е, впливати на Навіть... бажання. саме небезпечно так. працювати, Марієм там, де ви працюєте, ведущою. Чому нам нічого не грозить? Тут, ну як до вас досягнутися? Ви думаєте, мені щось Ви погрожує? Ви думаєте, тут, тут мені щось погрожує? Я думаю, що... Ні, вам ні, бачите. От... Я вже доросла. Марія заберікаділа. Це дуже гарне слово, я вже доросла. Все-таки, напевно, треба, щоб людина була доросла і розуміла, що їй може чекати, і фільтрувала щось це Звичайно, да, якщо вже приходить. Якщо приходить О, якщо приходить 10-літня якийсь... дівчинка, звичайно, вона ще не, не сформувалася як особистість, і так далі. Їй складніше. Щ... доматты э, да. да, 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 да. как так. раз мы, мы начали говорить о молодых девушках которые там несовершеннолетние и так далее Я считаю что э, также вот родителям тоже надо вот этих девушек Парней тоже мало ли, то есть мы толерантны. Им надо рассказывать, что такое возможно. И вот надо там. находить находить способы сказать нет и уметь постоять за себя. Потому что ну, это это проблема, действительно. И я, я, например, да, в 14 лет я тоже сталкивалась с этой проблемой. но Слава Богу, я так змогла э, реабілітуватися від характеру да. Да, то есть я, я дала відпор і я не жалею, але я тепер знаю, що таке може бути. І девушке может бути і э, 19, і 45. А и чому рок? дійсно батькам не готувати свої дівчата? Да. Бувають такі ситуації, треба себе вести ось так, якби це щось сталося, тому що вони не підготовлені. У них ну, такі да. розові окуляри, вони приходять, робота, все класно, тусовка, а тут бабах і сталося. а так вона підходить підготувано. То і вже на чеку, що таке може статися, і, і, і вона буде правильно себе вести, або щось правильно скаже, або скаже: Я зараз позвоню, куди потрібно, і у вас будуть неприємності ну для для прикладу. Для прикладу. Да. Дже дякую. Я нагадую, що це телеканал Київ та Радіо Київ 98 98FM». Це Київ відверто. Я її ведуча Марія Беркут, і ми повернемось до вас через хвилинку.